Нова система «Прозоро» дозволяє отримати в оренду чи приватизувати об'єкти державної власності. Брати участь в аукціонах мають право всі охочі. Стати ініціатором приватизації тої чи іншої нерухомості теж можливо. Зробити це потрібно в електронному кабінеті. Далі, після внесеної вами пропозиції, буде організований аукціон, на якому здійснюватимуться торги. Об'єкти виставляються на приватизацію по балансовій вартості. Тобто це реальні ціни, це не є якісь завищені чи занижені. По якій ціні обліковується цей об'єкт в державному органі, по такій він виставляється. Вже надалі комерційне середовище формує, хто скільки готовий віддати за той чи інший об'єкт. Система приватизації дає можливість збільшити надходження до місцевих бюджетів. Здійснюється оренда та приватизація майна по всій області. Аукціони дають можливості територіальним громадам не просто ефективно використовувати своє майно, але і збільшити в рази свою дохідність. Таких об'єктів в області чимало. Для економіки краще всього, коли ефективно використовується майно, а не просто знаходиться на балансі. І ще, крім того, що воно знаходиться на балансі там в органах управління, і ще з державного бюджету, де фінансування на цей об'єкт, коли вони в цей же час можуть приносити прибутки як для приватного інвестора, так і для, знову ж таки, територіальної громади. За 4 місяці роботи провели 6 аукціонів. Загальна сума наповнення казни склала близько 800 тисяч гривень. Середня кількість учасників аукціонів – 10 чоловік, а найбільша – 44. Якщо придбавши об'єкт з аукціону, він не відповідає вимогам власника, законом передбачена процедура повернення коштів.